У студентську родину Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка сьогодні приймали нове покоління. У статусі студента тепер і Ярослав. Хлопець у наше місто приїхав навчатися із Житомира. В майбутньому, сподівається, стане хорошим вчителем. Дуже цікаво нове місто дізнаватися і взагалі в університеті навчатися. А вибрав, по-перше, я поступив на бюджет і дуже я бачу тут дружній колектив. А чого ти очікуєте від навчання? Очікую приємних зустрічей і взагалі теплих емоцій. Про свій вибір університету розповіла Тетяна. Відтепер вона студентка факультету мистецтв. Напевно, тому що він був найкращим університетом. Тут був напрям, який мені подобається – мистецтво, дизайн. Багато знайомих тут вчилося, багато прорекомендували його мені. Загалом гарний університет. По святу у першокурсники влаштували біля центрального корпусу навчального закладу. Присутні були представники усіх факультетів. Бути студентом – це круто. Правда, інколи треба ще навчатися. Тому я бажаю вас, щоб ви в цьому статусі студентів завжди тішилися кожної миті життя і кожну цю мить використовували раціонально. Тішуся, що ви сьогодні маєте чудовий шанс приєднатися до великої дружньої родини Тернопільського національного педагогічного університету. Ви сьогодні робите перший крок на шляху свого професійного становлення. Ви зробили вже перший правильний крок. Ви вибрали один з кращих вузів. Я вам хочу побажати успіху, натхнення, впертості, везіння і тільки перемоги. І хочу вас закликати не тільки до активного навчання, але закликати вас до активного студентського, волонтерського і громадського життя міста. До слова, цьогоріч поруч з українськими студентами знання в Тернопільському національному педагогічному університеті здобуватимуть також юнаки та дівчата з інших країн.